Значить, пропозиції. Поводу об'єднуватися. Слушна пропозиція. Я вважаю, що можна об'єднуватися дійсно громадським організаціям. Тобто громадська організація учасників АТО і громадська організація або спілка, не знаю, як називається, перевізників. І дійсно, можливо, разом можна прийти до певного загального знамена. І, можливо, дійсно, тоді нас в планах почне чути, коли ми об'єднаємося, навіть будемо чути.